певна штука є. Що це? Зараз вона виконує роль як мотузка для білизни у мене у гуртожитку. Ой. А раніше це була мотузка для зв'язування. І я згадую Анджелу з сумками, і вона ще й зв'язує людей. Ну, я б трохи злякався. Тобто ти домінатрикс? Не завжди. У мене ж зараз в руках не просто так це. Ну, знаєш, я отримую задоволення від того, коли чоловік отримує від цього задоволення, що я роблю. А як ти бачиш, що він отримує задоволення? Ну, ти ж бачиш, що я змінилася в очах? Так. То він теж змінюється в очах. А твій чоловік, з яким ти 25 років прожила, поділяв твої пристрасті до цього? Навірно, я почала більше читати і більше у це вникати тоді, коли у нас почалися проблеми в сексуальному житті. Ми прожили з ним 16 років, коли я почала цікавитися сексологією. І як це змінило ваше життя? Ну, коли я взагалі саму першу іграшку заказала у секс-шопі, то це у нас був скандал. Сказав, я не хочу бачити, якщо я тобі не треба, тобі треба щось друге, чим я, то значить все. А потім до вечора ждав, поки я приїду із нової почти, заберу посилку і ну давай, подивимося, що там, ну давай. І давай зразу проекспериментуємо.